У борги влазимо, а кредитні кошти не вибираємо. За таким принципом діє Одеська міська влада. Із 1 200 000 гривень, які мерія цьогоріч позичила у 3 державних банків для фінансування низки стратегічних проєктів, структурні підрозділи міської ради використали лише 333 мільйони гривень або 27% від загальної суми. Про це заявила директор департаменту фінансів Світлана Бердега під час апаратної наради. Так, абсолютний лідер департамент капітального будівництва, який освоїв 252,5 мільйони гривень. Це майже половина виділених коштів на цю структуру. Натомість департамент міського господарства освоїв лише 53 мільйони, або 14,8% від запланованого. А явний аутсайдер – управління дорожнього господарства – 17 мільйонів 600 тисяч гривень, або 6%. Бердега закликала своїх колег-чиновників швидше освоювати кредитні кошти або повідомляти про неможливість їхнього використання. Якщо є якийсь ризик невикористання коштів по тим чи іншим заходам або об'єктам, надати інформацію для перерозподілу. Я ще раз звертаюсь до цих трьох розпорядників, що сесія 15 вересня. Ви розумієте, що слідуюча сесія, навіть якщо ми не використаємо якийсь розпорядник, то тоді дуже складно використати іншому розпоряднику освоїти ці кошти.